Ну що ж, друзі, всіх вітаю, всім великий привіт. Сподіваюся, що після попередніх спікерів у вас зараз досі зберігається гарний настрій, що ви готові рухатися далі, і сьогодні продовжимо говорити включно про різні речі. Я з вами сьогодні пропоную подискутувати, проговорити таке явище, як дозоване мистецтво, розвиток креативності в учнів. Це наша така загальна тема. Я спробую пояснити, що я маю на увазі, говорячи про це, і яким чином насправді уроки мистецтва та, в принципі, майже будь-які інші уроки нині в сучасних умовах можна переглянути, переосмислити і запропонувати вивчати по-іншому, аби готуватися до уроків не в звичному для всіх форматів і тим самим мати велику перевагу і на ринку праці для наших учнів, і нам в нашій вчительській спільноті розвиватися і рухатися далі. Якщо настрій гарний, я сподіваюся, що ви можете прописати зараз в чаті свої плюсики, привітання, як ваш настрій. Я ретельно буду слідкувати за чатом, і якщо у вас будуть виникати питання по ходу нашого вебінару, не стидайтеся писати його у чаті, я буду пробувати оперативно реагувати. Якщо раптом не встигну або не побачу ваше питання, у нас буде в кінці невеличкий блок питань і відповідей, і ви можете задати його ще раз, я буду ретельно уважний. Поки ми готуємося до початку, я пропоную вам ще також для перевірки зв'язку написати, чи добре чутно, чи добре видно, і відповісти, от скільки часу ви витрачаєте на підготовку до уроку, тому що це такий основний меседж, з якого ми почнемо сьогодні говорити про взагалі формат викладання. Адже от нині ми з вами зараз знаходимося от в цьому постковідному, да, періоді, коли всі наші вчителі України так чи інакше пережили дистанційку, пережили гібридне навчання, розвинули свої скіли в опрацьовуванні з різними програмами, з онлайном і так далі. І це, я вважаю, дуже великий досвід, але дуже великий досвід, який отриманий в рекордно маленькі сроки. Та? Тобто це така навіть кризова штука. Тому от скажіть, будь ласка, скільки вам для цього треба часу, для того, щоб розробити свій урок, скільки ви на це витрачаєте часу, і чи загалом це окупається, да, враховуючи умови нинішнього формування. Поки ви відписуєте, я трішечки проговорю основні тези, про які ми сьогодні будемо говорити. Зазначу одразу, що нічого там нового над розробок особисто мого авторства я не пропоную, я просто хочу поділитися сьогодні з вами досвідом свого викладання і, в принципі, того, як проходять уроки, яким чином я до цього прийшов, що у мене вийшло і що у мене не вийшло, бо це максимально чесно, для того, щоб ви, можливо, мали трішечки джерела натхнення, можливо, трішечки замислились, можливо, навіть посперечалися і запропонували свій формат, будь-яка така активність, я вітаю. Да? Ми сьогодні поговоримо про взагалі, що таке криза дистанційного навчання і чому, умовно переходячи зараз до школи і викладаючи в школах, нам треба це розуміти і використовувати. Ми поговоримо про уроки шкереберть, тобто яким чином їх перегорнути та і разом з тим не втратити взагалі усвідомлення і розуміння, да, процесів освітніх, які відбуваються протягом семестрів, років і так далі. Поговоримо про 5 кроків перевернення і з чого треба, от на які питання собі треба відповідати для того, щоб це все зробити. Поговоримо обов'язково про портрет учня, тому що, на мою думку, не маючи якогось уявлення аудиторії, для якої ти це робиш, дуже важко кудись рухатися. Та? Ну і безумовно лишимо питання і відповіді, невеличкий блок у кінці. Так, бачу ваші коментарі. Велике вам дякую за активність. Отже, трішечки познайомимося. Та мене звати Ярослав Лисенко. Я викладач мистецтва в школі Синглобал в приватному ліцеї Крила в дистанційній онлайн-школі Меридіан. Тобто достатньо різний досвід маю. І разом з тим це завжди певний виклик для розуміння і формування мистецтва і курсу з мистецтва, тому що я його перероблю кожен рік, просто кожен рік. Також є автором каналу на YouTube і Telegram. Посилання на всі ці, на мою думку, гарні ресурси будуть в кінці презентації, ви зможете долучитися, переглянути і поділитися своїми враженнями. Також я був розробником уроків мистецтва для проєкту «Всеукраїнська школа онлайн», і це був фантастичний досвід, який показав мені, що насправді є формати, от як «Всеукраїнська школа онлайн», яка дозволяє
окрім того, що на дистанційці отримувати освіту на ретельно якісному рівні, так і також залучати до нас громадян маленьких з тимчасово окупованих територій. І також мав честь брати участь в премії Global Teacher Prize Ukraine. Вважаю, що це дуже крута спільнота вчителів, які позитивно заряджені, які хочуть змін, які самі це роблять і надихають решти. Крутіше, напевно, за цю спільноту, тільки, напевно, спільнота вчителів на урок. Ну, таке моє суто суб'єктивне. Тому, якщо трішки познайомились, давайте рухатися і поговоримо про проблематику. Та яким чином і до чого ми звикли на уроках, як це інтегрується в дистанційці, і від чого, на мою думку, можна спокійно відмовлятися, тому що нині це не дієвий формат, і я спробую потім пояснити чому. Але це знову суто моя суб'єктивна точка зору. Класичний план уроку це, в принципі, такий от перелік дуже звичних, да, апріорних речей, які зустрічаються в кожному уроці. Наприклад, це лекторний формат, що дуже часто зустрічається, наприклад, коли не тільки вчителі, а й самі учні звикли до того, що вони приходять, вони сідають за парту і вони готові слухати розумного вчителя, що ж він там їм розповість про теорії, і, можливо, навіть в цей момент не будуть про щось інше думати. А другий формат це робота з підручником і теорією, та яка безпосередньо дуже часто зустрічається саме на уроці. Да, тобто вперше якусь тему відкриває зазвичай вчитель або підручник, або ще якісь речі. Да, і в принципі це достатньо така дуже часта ситуація. Опитування учнів дуже часто відбувається через такі фронтального формату, та, тому що немає можливості залучити велику кількість людей, да, або, наприклад, в класі більше 20 учнів, і тут про індивідуальну роботу важко проговорити. Да. А групова активність може бути, да, обов'язково в класичному уроку зустрічаємо таке явище, як таймінг, да, тобто чітке обмеження по часу. Я маю на увазі чітке обмеження по часу саме вчителя, да, тому що освітній процес він не зупиняється після 45-ї хвилини. Тільки в тому випадку, якщо після цього діти йдуть в їдальню. От тоді зупиняється. А так в цілому ні. Таймінг є лише у вчителя і у студентів. І напрацювання хард-скілів, да? Тобто тих скілів, якими ми користуємося практично. Це виконання завдань, це виконання письмових якихось робіт, тобто це навички, які відпрацьовуються. Коли ми приходили в дистанційний формат і в онлайн формат, ми стикнулися з тим, що там ще більше проблем, тому що там є проблеми з зв'язком, на які ви, на жаль, на щастя, не можете впливати. Да? Тобто, умовно кажучи, історія про те, що, вибачте, у мене поганий інтернет, я зависаю там, чи ви зависаєте, стала вже, напевно, анекдотом, да? В вчительській спільноті. А по-друге, що там, наприклад, якісь письмові роботи або завдання переважно учні не читають. Поки збираються всі на онлайн-конференцію, це відбувається в галасливому токовому форматі, що теж дуже важко. При підготовці онлайн-уроку треба розуміти індивідуальну активність, да, тобто враховувати, що дитина є зараз обмежена своєю там кімнатою, своїм гаджетом і вами на екрані. Да. І безумовно, що це неможливість перевірити виконання на не результату, а саме процесу. Та? Хоча ми дуже багато речей намагаємося закцентувати увагу на результаті, проте сам процес він також не менш важливий, ніж результат. І тому, от, розібравшись з цією проблематикою, яка зараз дуже набула, да, певного значення в освітній спільноті, давайте поговоримо про уроки Шкереберть. Тобто, яким чином їх перегорнути, яким чином повернутися в офлайн формат в школу, але щоб це не знову повернення до «Добрий день, 27 вересня, тема, ідея» і так далі. Да? І я пропоную це розглянути з протилежної точки зору, тобто з того, як учні зазвичай, да, в переважній кількості, переважній більшості сприймає уроки, ну, взагалі вчителів. Ну, дуже поширена теза це про те, що уроки однаково не цікаві. Ну, і це правда, так? Давайте згодимося, що більшість уроків вони мають дуже схожий формат. І якщо дуже часто буває так, що якийсь урок не заходить, він не цікавий, так як інший урок проходить по такому самому принципу, він теж апріорі стає нецікавим. Тому плюс перевернутих уроків в тому, що ви пропонуєте новизну підходу, да, ви пропонуєте працювати по-іншому. І з часом діти на це будуть дуже активно реагувати, тому що це інтерактивний формат. Циклічність. Тобто, одразу зазначу, що просто так один раз зробити урок Шкереберть – це взагалі ні про що.
Та? Подобається, не подобається, засмучений я чи не засмучений, а може навіть в депресії після проведених уроків, але я маю розуміти, що якщо я не буду повторювати той самий принцип, ми ніколи з учнями не відпрацюємо цю навичку, і вони не перелаштуються, їм не буде цікаво, тому циклічність дуже важлива. Здобуття навичок і соціалізація. Безумовно, на мою думку, урок про теорію – це в нинішній час, поясню, да, в час Ютубу, подкастів, вебінарів тощо, це, в принципі, дуже непотрібна річ. Тобто урок має бути максимально націлений на розвиток навичок, як ніяких, так і твердих, да, hard і soft skills, і соціалізації. Це перша перевага, на яку, на мою думку, дирекція шкіл мала після повернення з онлайну акцентувати увагу, що, безумовно, звичайна школа не може тягатися, да, там, з дистанційними школами чи ще щось в рівні там академічних знань, але у класичної школи є один золотий плюс, да, який переважає дуже сильно. Це соціалізація. Так як ми істоти соціальні, нам треба колектив, нам треба спільнота людей, група, в якій ми будемо так чи інакше випробовувати свої ролі і так далі. Тому, якщо ви з цим згодні, да, відреагуєте в чаті, я сподіваюся, що вам не нудно і, в принципі, ви розумієте, да, про що ми говоримо. Чому починаємо з цього? Другий запит від сучасних вчителів, від сучасних студентів, це те, що нащо мені все це вчити? До речі, вітаю, таким учнем був свій час я, тому що я дійсно не розумів мотивації, нащо мені вчити логарифми, та, або де мені в житті знадобляться складнопідрядні речення і так далі. І це не говорить про те, що от учні такі дурні, нічого вони не розуміють. Але справді, от просто спробуйте взяти дуже банальну якусь тему зі свого уроку і спробувати дійсно його проаналізувати, чи має він доцільність якусь ще, окрім шкільної програми або ЗНО. І мені здається, що ви зможете знайти відповідь, де це застосовується у житті. От, але пам'ятайте, що ви доросла людина. Студент і учень, вони, в принципі, не акцентують такий, да, таку увагу на те, що це важливо. У них взагалі з мотивацією якраз в середній школі починається турбулентний період, називаємо це так. І тому дійсно абстрактно займатися там освітою, наукою вони не хочуть. Вони не розуміють, для чого це. Тому чим більше теорія підкріплена практикою, причому я маю на увазі не практику, а виконання задач, да? От ми вивчили рівняння, от тепер виконуємо задачі. Це технічне завдання, це нормально, це може бути, але дійсно, щоб зрозуміти, для чого ми вчили оцю логіку, да? Оцього рівняння, чому воно побудовано так чи інакше, можна пробувати шукати якийсь інший формат, наприклад, де це зустрічається в застосунках сучасних мобільних телефонів, або при розрахунку бюджету, да? Або при ще якихось дуже прикладних речах. І це дуже цікавить учнів. Тоді у них виникає менше питань, на що мені це все вчити. А нагадую, я взагалі викладаю мистецтво. І я дуже часто можу стикнутися з питанням, що ну зачем мені понімати, що таке ренесанс? Ну правда, ну от дійсно, нащо людині ренесанс? Ну як, да? Але от пошук відповіді на це питання, він насправді дуже цікавий і має дуже класні результати, тому що навіть оцей кейс, який я навів, зараз він спростований. Зараз людина, яка колись мені так сказала, сама формує думку про те, що це було дуже корисно для неї, ми поговоримо пізніше чому. І фінальне питання від теж учнів, це от якраз знову ж таки про те, що це не знадобиться мені в житті. Тут я спробую підійти з іншої точки зору, тут треба розуміти, що переважно більшість програм, вони такі, знаєте, векторні. Ну, тобто, умовно, да? У математики є свій там ряд тем, які от треба опанувати, наприклад, до кінця 8 класу. І от є такий тунельчик, яким рухається математика. Вона дуже рідко, да? Поєднується з тим, що в цей же час вчиться учнями на історії, тим паче рідко пересікається з тим, що вчать зараз учні в цей момент там з мистецтва, з літератури і тощо. І тому у більшості вчителів є дуже гостра потреба нагадати учням про те, що, блін, ну вам це треба, воно ж поєднано все в житті. Але у них оця мозаїка не складається. І не складається вона в першу чергу, тому що вивчивши умовно Грецію в 5 класі, та, і не пов'язавши ось ці історії грецькі і міфи на літературі, а потім не пройшовши це по мистецтву, у них складається враження, що це історія – це окремо, математика – це окремо, література – це окремо. Мистецтво – це взагалі окремий світ.
І от чим більше ви пробуєте зробити отаких зв'язків між предметами, тим більше у дітей буде вау-ефект, тому що вони зможуть попередні знання проаналізувати і сказати, блін, так і тут же ж зрозуміло, це ж точно, це ж отак от перетинається. І чому я так от акцентую на цьому увагу? Тому що коли ви даєте якесь визначення, це ваше визначення. Але коли дитина формує своє власне визначення, безумовно, ви, да, коригували його, направляли і так далі, але після того, як вона його сама озвучить, це вже буде її висновок, і вона буде впевнена, що це вона до цього додумалася. А в принципі, нам це і треба, так? Щоб кожне покоління само доходило до якихось речей просто трішечки швидше, ніж це відбувалося до цього. Тому якщо... Да, тут питають вже і кажуть про те, що це дуже складно пояснити і знайти спосіб мотивувати їх. На мою думку, шукати способу мотивації для мотивації немає сенсу, бо ви упретеся в дуже банальну річ, особливо з підлітками, тому що у підлітків, якщо ви використовуєте будь-яку зовнішню мотивацію, ви ризикуєте призвести до того, що вони її обезцінять. Так? Ви задаєте їм мотивацію, що ви це там вчите для, я не знаю, там балів якихось високих, правда? І вже чи на другий день ви можете помітити, що ваші учні скажуть, а, та хай буде шестірка, мені в принципі не принципово. Так? Про яку мотивацію? О, тому питання мотивації ми піднімемо трішечки пізніше, спробуємо його також розкласти. Якщо про ці три запити ми з вами проговорили, вам вони також відгукуються, і ви такі запити бачите на своїх уроках, давайте поговоримо, з чим ми можемо, з якими кроками ми можемо попрацювати, аби от спробувати надати, да, можливість нам, учням, школі в цілому, перейти оцей рубіж, перейти оце упереджене ставлення і займатися освітою з задоволенням, або принаймні без напруги, або принаймні без суму. Да? Перше, про що важливо проговорити, це те, що от коли ми писали, коли ви писали, да, про те, скільки ви готуєте урок. Важливо, мені здається, готувати урок не стільки довго по часу, набираючи купу матеріалів, а мати декілька акцентів, на які ви робите, на яку ви зазначаєте свою увагу при розробці уроку. Перше питання, яке має стояти, напевно, перед уроком або перед темою, це дослідження. Що досліджується? Тому що, насправді, якщо ми говоримо про дітей, їм цікаве дослідження. Да? Їм не цікаво, да, дізнатися, що закони гравітації говорять про те, що ця штучка впаде. А от самим пороняти якісь речі, оце цікаво, тому що це ж дослідження, да, це інтерактив. От, і це такий дуже банальний приклад навіть, але майже кожна тема може торкнутися ось такого дослідження. Банальний приклад, ми проходили Ренесанс, і ми проговорювали Медичі. Коли я формував рок, в мене було питання, що насправді, от ми говоримо про Медичі, це давно і не цікаво. Да? Або треба для цього щось розуміти. Натомість дослідження можна заакцентувати увагу, а що в сучасному світі можна вважати Медичі. І от ви не повірите, через цікавий дискусійний формат ми дійшли з учнями до висновку до того, що сучасні компанії як Google, Apple і решта корпорацій, вони є сучасними Медичі, які інвестують дуже велику кількість коштів в мистецтво. Да? Ну, зі своїми цілями, безумовно. Але вони це роблять. Тому ось така, ось такий формат дослідження, да, пропонувати досліджувати або пропонувати, який феномен буде розбиратися. Да, він цікавий, ви задаєте проблемне питання, це прописано в програмах, безумовно, воно є. Але сучасним дітям воно інколи не настільки зрозуміло, як нам з вами, дорослим людям. А другий крок, про який ми можемо говорити, це компетентності. Справа в тому, що колись у мене теж була ідея, що от у мене там є ряд, наприклад, та, якихось задач, якихось вправ, які я маю на уроці пропрацювати з дітьми, аби розуміти, там, дати їм можливість якоїсь теоретичної бази. Згодом я прийшов до висновку, що поки я цим займаюся, я втрачаю дорогоцінний час і розфокусовуюсь. Та? Я намагаюся дати все і нічого водночас. Тому, на мою думку, другий підхід до уроку – це визначення, про що мають навчитися або спробувати учні за цей урок. Яких компетентностей вони хочуть набратися. Тобто, умовно, якщо ми говоримо про якісь дискусійні формати, та, то тоді важливо буде заохотити таке явище, як, наприклад, аналізує або переповідає. Та? Або, наприклад, якщо я хочу, щоб вони випрацювали техніку лінійної перспективи,
то я так і вказую, що максимально відпрацюватися, да, компетенція – це вміння працювати з лінійною перспективою. Як? І далі числові, чисельні показники. Тобто розуміє, як розставити простір, да, розуміє, як фотографії знайти лінійну перспективу, розуміє, як малюнок, да, оздобити лінійною перспективою і так далі. Коли ви робите 2-3 акценти на якихось компетентностях, що вміє, да, працює, описує те-то-те-то, да, аналізує те-то-те-то, наводить приклади, вам вже легше куди рухатися і акцентуватися, да, щоб урок був таким міні-тренажем, максимальним тренажем для того, щоб учень вийшов зі школи не з багажом теоретичних знань, а з багажом практичних навичок і компетентностей, тому що якщо ми звернемо увагу на ринок праці, то сучасний ринок праці шукає не знання. Нікому не цікаві знання, всім цікаві навички. Вміє працювати з колективом, вміє креативити, вміє працювати з такими-то програмами, вміє працювати, наприклад, з креативними ідеями. І знову ж таки, тут банальний приклад. Ми можемо зараз дітей спокійно вчити працювати в Google PowerPoint, так? Але це, на мою думку, неефективно. На мою думку, не треба акцентувати увагу, з якою програмою ви працюєте на презентації. Але важливо розібрати, що таке презентація, які правила презентації допомагають потім, да, робити це якісно, добре, і щоб потім інвестори могли зацікавитися твоєю ідеєю. Тому що учні, які вийдуть зі школи вже в 2030 році, вони, скоріш за все, будуть користуватися зовсім іншою програмою. Але оці базові принципи, вони завжди будуть лишатися одніми і тими самими. Да? Мінімум тексту, яскрава картинка, акцент, виділення, да, вміння презентувати. Якщо все ок і зрозуміло, дайте знати, бо я так говорю, мені інколи здається, що можу переходити трішки в бік. А третій крок, про який ми вже говорили, на що треба також акцентувати увагу при перевертанні уроку, це соціальність. Тобто, знову ж таки, ми говоримо про соціальну взаємодію. Безумовно, багато сучасних індивідів і учнів, вони так чи інакше звикли, да? Там, самостійно працювати, свою мати думку і так далі. Але, слава Богу, суспільство складається з великої ячейки різних індивідів, і треба вміти знаходити кооперацію, треба вміти визнавати помилки, треба вміти працювати з різними людьми. Да? От давайте тако, банальний приклад. Ви об'єднуєте дітей в класі, і стикаєте ситуацію, що а я не хочу з ним працювати. І ти такий, йой, вей, та в мене 45 хвилин, знаєте, мені, ай, давайте швидко. Ну і це насправді проблема, тому що у дітей тоді формується уявлення, що я маю працювати тільки з якимись своїми людьми, да? От, і що там, от такий формат. І потім ця дитина вийде в реальний ринок праці, її поставлять в команду з різними людьми, да? І їй треба буде знаходити цей контакт з різними людьми, конфліктувати також. От. І тому акцент уроку – це в першу чергу соціальний контекст. Да? Тобто, щоб діти залучилися в дослідженні між собою, щоб вони об'єднувалися в групи, щоб вони сперечалися, щоб вони навіть конфліктували. Ну, я маю на увазі інтелектуально. Да? Не треба там бійок розводити, якщо у вас не фізкультура і ви проходите бокс. Жарт. От. Але навіть отакі негативні, да? Досвіди, що там вилучили з команди, або команда не впоралася, це теж позитивний досвід насправді, тому що не все в житті вдається легко і правильно. Да? І це можливість дитини все ж таки зрозуміти, що вона може одна, а з командою сильніша. Да? Тому що це різні думки і так далі. Тому третій крок, який дуже важливий при формуванні уроку, це те, яким чином я буду соціалізувати дітей. Чи я їм запропоную об'єднатися в групи, чи я сам поділю їх на групи, чи я запропоную їм працювати в парах, чи я запропоную їм велику там дискусію на всіх. Да? Тобто ось ця ідея постійно тасувати, да, колектив, вона насправді є дуже корисною, тому що ми дуже швидко звикаємо до якихось речей. Та? Ми звикли, що ця людина, наприклад, ось така, а ця людина ось така, і ми не формуємо нових нейронних зв'язків. Та? Ми не відкриваємо для себе цю людину. Банальний приклад, якщо ви працюєте в колективі, а потім приходите на корпоратив, то я впевнений, що у кожного з вас була хоча б раз думка про те, що ой, блін, я цю людину там кожен день бачу, а на корпоративі я дізнався про неї зовсім з іншої точки зору, правда? А вона, виявляється, ще й оцим цікавиться. Та? І ми, по-перше, для себе людину розкриваємо, по-друге, розкриваємо більшу взаємодію з нею, що є важливим.
От, так само і учні, вони теж живуть в оцих прошарках, що оцей такий, а це такий. А працюючи з різною соціалізацією, тобто в групах, в різних групах, в командах, вони відкривають для себе своїх однокласників зовсім з іншої точки, зовсім з іншої сторони. І здебільшого, чим частіше тасується команда, чим частіше тасується колектив, тим він як сказати, дуже кооперативний. Він дуже сплочений, як то кажуть, вибачте за такий, можливо, невдалий приклад. Але тому ці ідеї вчити інших, виправляти помилки інших і свої, підтримувати та поважати, це основна якість, потім яка буде дозволяти будь-якому учню отримати роботу і гарно в ній проявити себе. Четвертий крок, який формується от на етапі розробки уроку, це практична ерудиція. Знову ж таки, я дуже часто грішу тим, що прямо буквально відкриваю на урок, заходжу в тематичні плани інших предметів і дійсно перебираю їх тематику. Я не маю на меті подивитися, що ж викладають мої колеги. Ну, правда. Я не маю на меті оцінити це. Але для мене важливим, щоб я розумів певний контекст і міг свій предмет залучити іще в цей напрямок. Чому? Тому що це те, про що ми говорили з вами до цього. Якщо дитина приходить після історії, де вони вивчали грецький період, да, стародавню Грецію, приходить на літературу, де вони вивчають міфи стародавньої Греції, а після цього приходить до мене на мистецтво, і ми розбираємо грецький вазопис, то у неї дуже швидко складаються пазли, вона от пробує явище, яке я називаю практичною ерудицією. Тобто я не просто знаю, а ще і використовую, тому що тут я знаю про історію, тут я знаю про літературу, отут я знаю про мистецтво. Яке завдання? Зробити вазопис грецької вази там на якийсь міф. О, супер! Я знаю міф, я знаю, коли він був зроблений. Супер, все, я почав працювати. Практична ерудиція, да? Це важлива навичка для 21-го століття, тому що ви не зможете знати все, і ваші студенти не будуть знати все. Google знає все, а ви ні. Тому перевага людини аналізувати і використовувати. Це те, що Google не вміє і не зможе, мені здається. От, тому це важливий акцент. Чи практикуєте ви на уроці різні теми, щоб тих дітей, які живуть у своєму світі, залучити до роботи? Якщо казати про різні теми, одразу просто спробую відповісти на це питання з точки зору того, що я викладаю мистецтво, і я прекрасно розумію, що у мене є учні, які, наприклад, не будуть, да, в захваті від завдання про намалювати. Або навпаки, вони не будуть в захваті від завдання про декламувати сонети Петрарки. Правда? Тому я намагаюся дати максимальний вибір. Да? Це може бути малюнок, це може бути танок, це може бути есе, це може бути, наприклад, якась акторський монолог. Да? По моїй темі, безумовно, ми проходимо Ренесанс, але тут можна написати і про Дель'арте Вессе, тут можна і станцювати Бранель, тут можна і прочитати монолог Трюфальдіно із Брагамо. Я даю вибір, і тоді у дитини формується уявлення, що ну да, я не дуже вмію малювати, але зате я класно можу проявити себе в цьому. Да? І оце практична ерудиція знову розширюється. Тому я сподіваюся, що пані Ольга, я спробував відповісти на ваше питання. Мені здається, що отакий різний формат, да, здачі або виконання, він дозволяє дітям не зациклюватися на тому, що о, я не вмію малювати, я буду погано малювати і так далі. І останній п'ятий блок, про який ми будемо говорити при розробці уроку, це виділяти час обов'язково на рефлексію. Це вкрай важливо в сучасному світі. І якщо ви помітили, попередні блоки, вони не є якимись такими блоками, да, що тут ми робимо це, тут ми робимо це, тут ми робимо це. Насправді буде ок, якщо він буде трішки хаотичний, але оцей фінал обов'язково має бути рефлексією. Чому? Тому що те, що ви проговорюєте, це ваші думки і переживання. Але ми хочемо навчити учнів формувати свої думки і переживання. Я сподіваюся, що кожен зі мною погодиться, що зараз дуже часто ми можемо зустріти, що діти не можуть сформувати свою думку, або це їм дається довго, або вони бояться. Ну, причому це не проблема, тому що вони якісь не такі. Зверніть увагу, вони перед колективом, да, який їх оцінить. Вони перед вами, дорослою людиною, да. Вони ще й зовсім не до кінця розуміють свої емоції і почуття. Да. Але крок за кроком кожного року, коли він закінчується рефлексією, і дитина мені сподобалося все, починає поступово рефлексувати, казати, що мені було цікаво про, ну, ту башню, ну да, на картині, яка, да, оце Вавилонська вежа, це мені було цікаво.
Да? Тобто поступово вийти на те, що він вже зможе давати рефлексію щодо того, що мені сподобалося, мені не сподобалося, мені було зручно, мені було незручно. Чому? Ну, по-перше, тому що вони українці. Та? А українці завжди мають чітко відслідковувати свої межі і свої потреби. По-друге, це дуже важлива навичка потім в подальшому в кооперації з іншими людьми. Якщо ми будемо говорити про соціалізацію, не будемо давати рефлексію, то соціалізація перетвориться у нас в суцільний ряд конфліктів між дітьми. І ми будемо ходити і казати, ай-яй-яй, як так трапилося. Та? Чому? Тому що вони не формують свої думки і не можуть їх висловити, а від без комунікації формується конфлікт. Да? Отже, давайте тепер практично проговоримо, що є важливим при підготовці саме учнів до того, що от, да, в який світлий вересневий день приходить черговий вчитель, ви включно, да, або я, і от уявіть собі їх радість, коли вчитель їм каже, все, ребята, тепер будемо працювати ось так. Я думаю, що так швидко воно не робиться, ніщо ось так не робиться. Тому важливі речі, які треба прокомунікувати з учнями, а потім пам'ятайте те, що ми з вами казали, циклічність. Постійно повторювати ці принципи, аби ця система вибудовувалася. Якщо вам вдасться її вибудувати протягом 3-5 тем, потім це стане набагато легше. Плюс це буде приклад для вас і для роботи з іншими класами. До речі, це буде гарним прикладом і для ваших колег так само. Що важливо прокомунікувати і як? Важливо прокомунікувати про опрацьовування теорії вдома. Але одразу зазначу, це мій теж особистий досвід, я відходив від того, що у мене є молодша сестра, які просто скидали, от знаєте, там, параграф такий-то, підручник такий-то. І вона, до речі, це не читала. Да? І мені це було достатньо незручно, тому що я не розумів, як дитина, да, має сама прочитати. Ну, давайте будемо чесними. Перед тим, як вийти на дистанційне навчання, ми не навчали наших учнів самостійності. Ми мало приділяли уваги для того, щоб вони самостійно працювали з джерелами інформації. Але от на дистанційці ми вирішили, що та вони ж це все мають, знають, вміють і взагалі должны делать. Да? Це хибна думка. Ну, справді хибна. В цьому немає нашої провини чи провини учнів. Треба розуміти, що це навичка, яка просто не відпрацьована. От. Тому коли ви говорите про опрацювання теорії вдома, не користуйтесь такими речами, як параграф такий-то, да, тема така-та. Зауважте, що яка теорія буде опрацьовуватися. І дайте або конкретні посилання на сайт, або просто теги, що треба погуглити і почитати навіть в тій самій Вікіпедії. Да, безумовно, що на другий урок вам не прийдуть діти, які скажуть, що ми це все зробили. І на п'ятий не прийдуть. І навіть більше скажу, на 10-му уроці знайдеться людина, яка скаже, а я не опрацювала. Да? А як з цим працювати? Дуже просто. Продовжуйте, продовжуйте, продовжуйте. Поясню чому. Ми говорили з вами про соціальність і говорили з вами про те, що особливо підлітковий формат, він цікавий тим, що він дуже націлений на групу і ком'юніті. І от тепер уявіть собі ситуацію. Ви формуєте середовище, в якому 1, 2, 3 студенти, почитавши, опрацювавши матеріал вдома, приходить і у вас на уроці, де є максимальна практика, да, швидше працює, якісніше працює і виглядає красавчиком. Дуже закономірно, що згодом цю практику будуть переймати на себе більшість дітей. Ну, правда, більшість, не всі, але більшість. Плюс у них буде розуміння, що типу, ой, так слухай, я собі тоді легше роблю, тому що да, там, типу, у мене буде швидше виходити, і ви формуєте оцей запит на те, щоб вони так чи інакше в своєму темпі, в своєму стилі, але відкривали цю теорію вдома. Не заради вас, а заради того, щоб не бути ідіотом. Заради того, щоб не виділятися з колективу. Заради того, щоб не ну, типу, виглядати там, да, якось некомфортно себе почувати на роботі на уроці. Звідси випливає другий формат – максимальна практика на уроці. Дійсно, дуже багато речей мені важко давалося, тому що, ну от уявіть собі, да, я починаю це втілювати, приходжу і на уроці кажу, все, ми зараз там вже працюємо, да, там, з парадним портретом або інтимним портретом. А я ж їм навіть не розповів, що це таке, і вони зараз не знають, блін, блін, блін. І я стою, і мені прямо ж соромно, да, і в мене таке враження, що зараз діти будуть дуже сильно губитися, не розуміти, що я від них хочу, дуже важко робити це завдання. Ви не повірите, так не спрацювало.
Вони зробили завдання по-своєму, так як вони його розуміли. Подальшому ми це циклювали, і вони вже самі пошукали, що таке парадний інтимний портрет, самі прийшли до висновку, що ми по факту, Ярослав, ми ж робимо інстаграмну історію, правда? Я кажу, чому інстаграмну? Ну, парадний портрет, це ж типу, щоб показати соціуму про твоє положення і стан соціальний. Я б, як вчитель, в житті б, напевно, до такого порівняння не дійшов би. Навіть якби 100-500 років розробляв би цей урок. А от учні дійшли самостійно. Тому це і важливо, щоб вони, навіть не маючи теоретичного підґрунтя, працювали з практикою. Тому що, на мою думку, якщо ви стикнетеся з будь-яким айтішником, то він вам скаже, що без того, щоб сісти і прописати код кожен день по 2 години, краще за цього навчання немає. Ну і тут десь плюс-мінус така сама історія. Далі пункт – це візуалізація цілей і маршрутів. Ну давайте будемо чесні. Ми з вами чітко знаємо, куди ми рухаємо кожен наш курс, кожен наш клас. А от у дітей уявлення, що вони просто прийшли в школу. Да? Ви прийшли дати їм тему за урок, а вони просто прийшли в школу. Ну, типу, їм взагалі не цікаво, що у вас там є якісь плани. Да? Згадайте оцей анекдот про вчительку математики, яка 1 вересня прибігає і каже, що нам треба поспішити, бо ми вже відстаємо на 2 теми. Ну, правда ж, це ж, ну, так? Вони цього дуже не розуміють. Ну, тобто, те, що у вчителя є якийсь план, і він хоче нас до якоїсь там ідеї привести, і що ми там маємо за цей семестр опанувати те-то, для них це дуже химерне явище. Вони кожен день, у них світанок новий. Це непогано, ну, тому що ми розуміємо, да, що робота з дітьми – це робота з перспективою. Тому не бійтеся спокійно візуалізувати цілі та маршрути, куди ви рухаєтеся. Тобто, умовно, на якомусь аркуші спокійно можна зробити візуалізацію, що ми проходимо бароко, ми поговоримо з вами про архітектуру, про музику, про те-то. В кінці буде отакий проєкт, от у вас тут орієнтовні дати, коли що буде, і от на цьому аркуші ми ще будемо лишати якісь свої замітки. Да? Хай висить у них в класі, чи в вашому кабінеті, чи десь щось. Візуально це краще. Один раз побачити, ніж 100 раз почути. Ну це правда, це працює. І тому, коли ви показуєте, що ви рухаєтеся до проєкту, тоді навряд чи у вас в якийсь момент перед проєктом, перед здачею, наприклад, семестрового проєкту, у вас буде питання, коли якийсь учень скаже, а що, треба щось здавати було? Я ж просто... От. Тому це важливо візуалізувати, проговорювати з ними, ілюструвати їм це на дошці, на оголошеннях тощо. І останній рівень – це рівні опанування. Це от якраз те, що я намагався пані Олі відповісти. Це те, що ми говоримо про рівні опанування. Я викладаю мистецтво. Ви ж розумієте, що від мого мистецтва всі батьки очікують, що понятне діло, іскусство у них буде 10, 11, 12. Так? І тому, коли батьки приходять, а кажуть, а чому 9? Мені варто пояснити їм, да? Що я вкладаю в це і чому це 9. Тому і учням це так само треба проговорювати. От ви пам'ятаєте, ми говорили з вами про набір компетентностей. От ви постійно звертаєте ваших учнів до компетентностей. Тобто, що дивись, ми проходимо ось цю тему, от треба, да, набрати оцей мінімум опанування, да, працювати з лінійною перспективою, зробити натюрморт на цю тему, да, попрацювати з кольором і співвідтінками. Будь ласка, ти це все робиш і проходиш, да, початковий, середній, достатній, високий рівень. І все. І от тоді у учня буде розуміння, що треба зробити, щоб мати свій рівень. Ми, як вчителі, завжди хочемо, як і батьки, до речі, да, щоб це у всіх учнів був високий рівень. Ну давайте будемо праві, ну, подивимось правді в очі. Навряд чи є хоча б один клас, де у всіх учнів одна оцінка, це 12 з усіх предметів. Якщо так є, у вас одразу виникає якась підозра, правда? Це нормально, тому що колективи різні, і вам інколи не варто проговорювати, що от ви там, да, маєте зробити тільки так і не інакше. От. А просто дозволити їм в своєму рівні опанувати програму. І не страшно, що якщо вони щось опанують на вищий бал чи на нижчий бал, це не є, да, принципово важливим, коли ми працюємо з перевернутим уроком. Тепер трішечки поговоримо про тему і специфіку от саме критеріїв, які ми висуваємо, да, при розробці. Якщо вже казати про чіткі, я думаю, я спеціально не прописував якихось чітких речей. Чому? Тому що розумію, що ну, кожен вчитель може по-різному на це все дивитися. Да? Я спробував виокремити деякі загальні принципи, які принципові, вибачте за оксюморон, принципові для кожного вчителя.
Це принцип ускладнення. Да? Він є в держстандарті, він дуже часто зустрічається, от, але у дітей немає уявлення, що типу, то, що ми вирішували попередньо, воно якось стосується нової теми. І от якщо цих ускладнень не буде протягом якихось моментів, то тоді не буде розуміння, що ми взагалі вчимо і для чого. І ми знову повернемося до тих трьох питань, які були на початку. Друге – це масштабування. Дуже часто, от, наприклад, якщо ми говоримо про якийсь історичний контекст, да, наприклад, там, 20-те століття, модерн, пробуємо пояснити, дітям одразу отримати в голові історію про те, що це 20-те століття, і скільки там подій було, і чому воно стало таким, важко. Да? Тому мені здається, що логічним у роботі з дітьми йти не від великої, від великого масштабу до меншого, а від меншого до більшого. Ми говоримо спочатку про роботу, да? З кризою в живописі, ми працюємо з точкою, з пляною, з кольором, потім шукаємо, яким чином це можна поєднати, і самі виходимо на кубізм, абстракціонізм, дадаїзм. Потім додаємо ще кризу Першої світової і Другої світової війни, виходимо на дадаїзм. Потім виходимо на кубізм, і от поступово-поступово цей масштаб набираємо. І це притаманно абсолютно кожному предмету, який вивчається в школі. Довга дистанція – це принцип, який дуже важливий для того, щоб, вийшовши після школи, учні працювали не на підробітках, а мали або кар'єрне зростання, або дуже крутий проєкт. Чому? Тому що дуже багато завдань вони мають на мету коротку дистанцію. Швидко виконав, швидко отримав. Да? Довга дистанція, вона спричиняє вас чекати, мислити, переживати, думати і так далі. От знаєте, як той проєкт, який отам в грудні, да? От у мене 24-го концерт, і я вже думаю, боже, коли вже 24-те? Та коли ж 24-те? Ще цілий тиждень. Да? І оце вміння працювати на довгу дистанцію. І це не одразу буде позитивно і круто. І це одразу буде спричинено багатьма факапами від ваших учнів і від вас, можливо. Да? Але якщо ми знову це не циклюємо і не робимо на це акцент, тоді нам немає куди рухатися. Перспектива. Це теж тотожне до того, що ми проговорювали з вами про мотивацію. Да? Що перспектива будь-якого навчання, на мою думку, мотивація до навчання – саме навчання. Все, тут іншого не може бути. Тому перспектива гарного заробітку, да? Соціального положення, розбору якихось кейсів. Все це важливо проговорювати, тому що діти думають, що все швидко можна розбагатіти в тіктоці і все. Да? А коли ви розбираєте успішних тіктокерів і розумієте, що це достатньо розумні люди, що вони працюють з величезною аудиторією, да? Що вони працюють соціологічно, от, що вони використовують якусь креативність, щоб виділятися. Да? І це, знову ж таки, ви покращуєте перспективу того, що вивчають, навчають ви включно і так далі. І проєкт, фінальна штука, да, на яку варто робити акцент, я не буду багато повторюватися, тому що зараз це дуже часто звучить, от всі думають, що проєкт – це єдине мерило всього навчання. Ні, але воно один з найгірших способів навчати дітей, але найкращий серед усіх, що є. Ну, правда, тому що проєкт – це не поробочка. Ми коли вже говорили на одному з вебінарів про те, що зробити з каштанчиків їжачка – це поробка. Це не проєкт. Проєкт – це коли є дослідження, є аналіз, є синтез всіх речей і так далі. І хай від маленького проєктику там, по аналізу, да, парадного портрету вийти на інстаграмну історію – це проєкт. Да, і це можна захистити і так далі. Будемо пришвидшуватися, бо щось трішки по часу. Якщо все ок, напишіть, будь ласка, як ви зараз, чи згодні ви, чи не згодні. Можливо, є якісь думки, питання. Я слідкую за чатом. От. Ми можемо навіть трішки перескочити, поговорити ще про сховати теорію. Коли ми говоримо про сучасний світ, ну, да, сучасних учнів, то підручник – це зазвичай, якщо ви помітили, для студентів нинішніх це не основне джерело знань і вмінь. Взагалі, ну от просто до підручника дуже часто вони навіть не відкривають, або от, да, ви кажете, ну параграф там той-то, а на якій стороні це? Ай вей, ну значить ти точно не читав, якщо ти не знаєш, на якій страниці. Да? Це дуже правильно насправді, да? І можна сказати, що гарну школу визначає по тому, да, наскільки затерті книги.
в її бібліотеці, значить ними користуються. Але в сучасному світі насправді трішки інша ситуація. Справа в тому, що в сучасному світі гаджети, ну навіть якщо гаджет затертий, да, це не означає, що ним багато користуються. От. Тому дивіться, коли ми говоримо про приховання теорії, це не робота тільки з підручником. Я постійно, і я думаю, що ви так само, бо ми з вами де зустрілися, на платформі «Наурок». Ми шукаємо різний формат, да? Ми шукаємо різні джерела натхнення. Нині теорія може ховатися і в фільмах, які ви можете радити учням подивитися з акцентом на щось. Це і в подкастах, яких зараз дуже багато, і україномовних включно. Це і на відео з Ютубу, які діти з задоволенням передивляться, тому що вчитель їм скинув відео на Ютуб – огонь. Да? Це і якісь профілі в соцмережах, це і ваш блог, можливо. Да? Бо тут було питання, чи є у мене блог. Так, насправді є блог, і в кінці будуть посилання, ви зможете перейти, оцінити, подивитися, можливо, щось для себе знайти. От. І коли ви ховаєте цю теорію в різних напрямках, а особливо, чому я назвав вебінар «Дозоване мистецтво», коли ви ховаєте мистецтво в інших предметах, це прямо ось так. Я думаю, що і ви свій предмет можете сховати в інших уроках, правда? І ми про сьогодні про це говорили. От. Тому от коли у них є ось ця зацікавленість роботи з теорією, це дуже важливий аспект для нас. Ну і безумовно, одразу проговорю, що найбільшим факапом і найбільшою проблемою з цим, з цією системою роботи з учнями, є те, що дуже часто опускаються руки. Дуже часто ви не хочете повторювати цей досвід. Дуже часто вам здається, що ви прийшли такі натхненні, запропонували учням, а вони нічого не читають, нічого не роблять. На ваших уроках не розуміють, що треба робити. І ви хочете опустити руки, повернутися і так далі. Будьте до цього готові. І якщо вже так трапилося, ну киньте. Ну, чесно, киньте. Значить, зараз поки це важко, і ви не готові, і це нормально. Це не означає, що ви погані, чи система якась не така. Тому що це найскладніше, да? Перевчити, умовно кажучи, себе, студентів, до формату, в якому вони не просто слухачі теоретичного матеріалу в школі, потім слухачі теоретичного матеріалу в університеті, а потім не мають навичок для того, щоб знайти роботу. Да? Або відкрити власний бізнес, тощо. І тому це абсолютно нормально, що щось буде не виходити. І у ваших студентів так само щось буде не виходити. Тому важливо рефлексувати, казати, чому не вийшло, що можна виправити, і як цього не допустити. Тому що я не дуже мені подобається ідея, що помилятися – це нормально. Помилятися – це непогано, але бажано цього не робити. Да? Тому що коли людина на роботі помиляється, то її як мінімум штрафують на кошти. Як мінімум. Да? Ну, як мінімум, що можна сказати, догано, а це неприємно. Тому давайте не будемо навчати дітей, що їх помилки – це не страшно. Це не бажано. Але щоб не допустити цих помилок, саме в школі вони можуть їх поробити, натренуватися. Да? Тому це такий меседж, який ну, мені особисто, він дуже допомагає видихнути і рухатися далі. І для чого це все робиться? Тому що нам треба розуміти, що таке сучасний учень, а більше того, розуміти, який учень буде в 2030 році, да? Або в 2040 році. Тобто подумати про тих учнів, які ще навіть в школу не пішли. Чому? Тому що насправді сьогодні тих випускників, яких ми випускаємо, це, ну, це так чи інакше перспектива нашої країни. І ми маємо чітко розуміти сучасні вимоги ринку праці, зміни в світі. Все це вже певна норма, до якої нам не треба ну, казати, що ні, ми вас теоретично будемо до чогось готувати. А практично готувати до того, що є сьогодні, і щоб вони передбачили, що буде далі. А в подальшому, якщо ви звернули увагу на те, що з'являється, да, просто для натхнення зайдіть, будь ласка, в будь-який сайт, да, де дають вакансії, сайт роботи, і почитайте вимоги до потенційних робітників. Ви точно знайдете там вміння самостійно опрацьовувати інформацію. Шукати і аналізувати інформацію. Це, до речі, стосується про керівні посади. От дуже часто це вимагається саме від них. Адаптація до адаптивність до різних задач. Комунікація з колективом. Зараз дуже великий акцент на це робиться. Самоаналіз і критичне мислення. Без нього теж нікуди. І самостійність, організованість і перспективність бачення. Це дійсно те, що вже зараз вимагають, а ось тим паче будуть вимагати в 2030 році. І тут, ви бачите, немає таких, да, знає, чи ще щось. Тут чіткі дієслова,
які потребують навичок і компетенцій. Чому так виникає? Тому що, дивіться, ми відповідаємо по факту, як школа, для учнів на три питання. Що, як і навіщо. Ми можемо навчити їх, що можна робити, да, що треба зробити, щоб вирішити ту чи іншу формулу. Що треба зробити, щоб дійти до висновку там, такого чи такого. Да? Але ми пройшли вже той період, коли світові ринку праці була потреба в суто виконавцях. Тобто в тих людях, які знають, що треба зробити. Я дуже поважаю людей такого, наприклад, напрямку, як технічного, да, або сантехніки. Це прекрасні люди, які знають, що треба робити з моїми батареями, щоб вони працювали. Я цього не знаю і не маю знати. Для цього в мене є людина, яка точно це знає, що треба робити. Правда? Але це перший прошарок. Наступний прошарок – це людина, яка знає, як це все зробити. Да? Тобто, як подальшому зробити, щоб мої батареї не вибухнули, да? Чи ще щось. Да? Тобто, створити систему, структурувати це все. І по факту це керівні менеджерські посади, які зараз дуже активно потребують, да? Влиття нової крові, влиття людей креативних, які здатні будуть цими системами керувати. І найголовніше – це найвищий вже рівень. Це люди, які відповідають на питання «навіщо?». А це люди, які по факту в майбутньому будуть йти в мистецтво, в бізнес, в політику, в соціологію, куди завгодно. Тому що штучний інтелект може багато, але він не може генерувати ідею «навіщо?». От, наприклад, як ви думаєте, навіщо? В чому популярність Apple? Да? Тому що Джобс в свій час дуже чітко бачив мету поставити комп'ютер в кожній кімнаті, в кожному домі. Да? Навіщо? Для доступу до освіти, для розвитку. Все, він відповів собі на це питання і запустив процес, перетворивши велику корпорацію, да, в керівного, по факту, учасника цього світу. І тому не дивно, що можуть бути люди, які будуть відповідати тільки на одне питання. Але ми маємо рухатися до цього, до третього питання. Да, максимально випустити людей, які не будуть боятися відкрити власний бізнес. Які не будуть боятися ризикувати, які не будуть задаватися питаннями, що я відкрию магазин, бо мені треба кошти. Я відкрию магазин, бо я помітив, що немає перукарні на цій вулиці. Да? Для чого я це роблю? Для того, щоб людям було зручно на одній вулиці отримати все одразу. Супер, а потім я придумаю новий сенс і так далі. Тому дивіться, таким чином ми з вами пройшли оцей етап. Я сподіваюся, що ви трішечки надихнулися. Можливо, це, сподіваюся, було недостатньо складно. І ви зацікавилися. Якщо у вас зараз є питання, ви сміливо можете писати їх в чат. От, поки ви це пишете, поки у нас є ще буквально 5 хвилин на питання-відповіді, зараз на екрані у вас є посилання на мої соцмережі. Включно це YouTube-канал, на який ви можете перейти, подивитися, слідкувати. Це Instagram. Телеграм-канал дуже раджу, там дуже часто з'являються творчі, мистецькі такі цікавинки. І, в принципі, він був сформований спочатку для моїх студентів, а потім я зрозумів, що серед 200 підписників моїх студентів лише 80. Да? І тому далі розробляю, пропрацьовую цю тему. Друзі, я уважно слідкую за чатом. Якщо є питання, будь ласка, задавайте, спробуємо обговорити, проговорити. Якщо питань нема, будь ласка, скануйте QR-коди, заходьте, підписуйтесь, давайте фідбек. От, я після вебінару ще певний час буду онлайн, зможу повідповідати на ваші питання. Дуже вам дякую за те, що ви приділили час. І дуже тішуся, що так багато людей насправді в нашій освітній сфері цікавляться і рухають освіту вперед. Мрію, діляться досвідом і так далі. От, чи практикую? Ага. Чи варто дітям давати завдання власні проєкти? Ой, гарне питання, Оксана Шторин. Щодо власних проєктів, дивіться. Справа в тому, що для того, щоб сформувати власний проєкт, треба набити руку. Треба розуміти, що таке проєкт, як він формується і як це складно. Тому, коли ми говоримо про власний проєкт, да, тобто дати можливість, тут на ваше узгодження. Якщо ви розумієте, що до цього ви вже працювали з проєктом, і дитина, коли говорить проєкт, вона розуміє відповідальність і велику задачу, тоді ок. Але, на мою думку, до чого я намагаюся прийти, це те, що ми робимо 2, 4, 5 проєктів першого семестру, щоб вони просто набили руку, які задаю переважно я. Да? Замовником проєкту є я. І вже потім, коли вони розуміють принципи, як це все формується, і як вони здають ці проєкти, вони можуть мати вже уявлення про власний проєкт і запропонувати мені, що «О, Ярославе, давайте ми зробимо не отак, да, як у мене був випадок, давайте ми зробимо не фотогалерею, а зробимо документальний фільм».
Кажу, ну окей, хай буде, прекрасно. Ну ваш формат, ви розумієте, що фільм це важче, ніж фотогалерея. Да, розуміємо, яку тему будете піднімати? Ну, те, що ми проходили, да, про рабство і так далі. Окей, працюйте. І вони самостійно працювали. Але знову ж таки, до цього дуже крутого кейсу я декілька ночей не спав, вмирав від того, що мені багато чого не вдавалося. Мені здавалося, що всі ці проекти це якась єрунда, але зрештою, це все ж таки було важливо і класно. Дуже супер, дякую вам за такі позитивні відгуки. Дуже приємно це чути, дуже приємно це читати. Насправді і вам велике дякую, тому що насправді не ділячись досвідом і не спілкуючись, і не зустрічаючись на таких платформах, мені здається, ми дуже сильно себе обмежуємо. Та? Тому що зараз якраз та епоха, коли важливим не те, що спікер розкаже, та, а те, ну, на мою думку, як він поділиться своїм досвідом, тому що це те, що я можу перейняти або не можу перейняти. І ви прекрасно, прекрасна, дякую, дякую вам за відгуки. Ви прекрасна публіка, ви класно реагували в коментарях, і в мене, слава Богу, не складалося враження, що я говорю в стінку. Тому за це вам велике дякую, тому що це те, що я найбільше не люблю і боюся. От, якщо таких глобальних питань більше немає, сподіваюся, що всі ці ідеї вам будуть до наснаги, будуть цікаві, втілюйте, пробуйте, не опускайте руки і пам'ятайте, що ви рухаєтеся в дуже правильному напрямку, аби це був ваш напрямок. І як завжди, навчайся яскраво і не забувайте бути класними. Друзі, до наступних зустрічей, був радий вас бачити, гарного вам вечора і продовження конференції.